Як польський магазин українські продукти видавав за свої? В яку країну можна буде чкурнути влітку, аби погріти кістки? Та як Френк Сінатра заспівав пісню «Брітні Спірс»? Мене звати Юлія Осьмак, і в етері четвертого «Час чужоземних ЗМІ». Невпевненість, що ефективний, Всесвітня організація охорони здоров'я тимчасово зупинила випробування антималярійного препарату гідроксихлорохіну як ліків від коронавірусу. Про це розповідає британське видання The Guardian, цитуючи заяву гендиректора ВООЗ Тедроса Аданома Гебреїсуса. Тимчасову паузу зробили, щоб перевірити ефективність цього препарату. Водночас у ВООЗ кажуть, що ці ліки безпечні проти аутоімунних хворіб та малярії. Зазначу, що раніше журнал The Lancet опублікував дослідження, яке вказувало, що препарат не має користі під час зцілення немічних на коронавірус. Ба більше, ліки можуть зашкодити здоров'ю. Раніше і Україна налагодила постачання препарату з дієвою речовиною гідроксихлорохіном для лікування пацієнтів із ковід. Є шанси на відпустки за кордоном. Ще одна країна оголосила про відкриття туристичного сезону. Цього разу Хорватія, передає тамтешнє видання Croatia Week. Минулими вихідними в країні вже відкрили 65 кемпінгів та 133 готелі. І прогнозують, що впродовж червня відкриють і решту. А щоб заохотити відпочивальників на місцеві курорти, Національна рада з туризму розпочинає рекламну кампанію. Нині в Хорватії вже протягом кількох тижнів фіксують не більше як 10 випадків захворювання на коронавірус. Тож місцева влада впевнена, країна готова приймати туристів на відпочинок. І навіть планує спростити в'їзд чужоземцям на час туристичного сезону. До слова, попри пандемію та світовий карантин, цього літа українці зможуть відпочити в Єгипті, в Туреччині, в деяких балканських країнах та в Греції. Як Японія змогла уникнути високої смертності від коронавірусу без карантину, розповідає видання Newsweek. Нині уряд країни вже скасував надзвичайний стан, запроваджений через поширення пошести. Одначе закликав громадян і далі дотримуватися посиленої гігієни та дистанціювання. Бо попри скасування надзвичайного стану, коронавірус з Японії нікуди не подівся. Як пише видання, країна Сонячного Сходу справді успішно обійшлася без карантину. Але як альтернатива, там заборонили в'їзд для чужоземців, які відвідували заражені країни. А ще зобов'язали людей носити маски і попросили по змозі працювати з дому. Ресторани і крамниці зачиняли раніше, ніж завжди, а караоке-бари, спортзали і кінотеатри взагалі не працювали. І найближчими тижнями їх так і не відкриють. Усього в Японії за час напасти злягло 16 628 осіб. Із них 13 612 одужало. Недуга забрала 851 життя. Найбільше постраждало Токіо. До слова, навіть експерти не зрозуміли, в чому ж тайна Японії, яка з м'якими обмеженнями під час всесвітнього лиха зберегла відносно низький рівень зараження і смертності. Тим часом Швеції, яка теж відмовилась від карантину, не вдалося уникнути втрат економічних. Про це розповідає агенція Bloomberg. Рівень безробіття без сезонних чинників там збільшився на понад 8%. І це вище за прогнози. Експерти непокоються, що буде ще гірше і безробіття зросте до 17%, якщо попит на товари і послуги не стане знову таким, як був до епідемії. До того всього, в країні найближчим часом хочуть значно спростити процедуру звільнення працівників. Така ініціатива обурила опозицію та профспілки. Деякі партії готові оголосити недовіру парламентові, якщо Кабмін схвалить суперечливого законопроєкта. Дещо раніше Bloomberg повідомляв, що Швеції загрожує найгірший економічний спад від часів Другої світової. Згідно з основним прогнозом, цього року економічне зростання країни мало би втратити 4%, а наступного – зрости на 3,5%. Карантин набрид. Утомлені обмеженнями італійці масово ринули на вулиці. Гуляють переважно без масок, до того ж практично не дотримуються дистанції. Зокрема, таку картину можна було побачити у Мілані та ще кількох великих містах цими вихідними, повідомляє кур'єри. Становище непокоїть мерів міст. Ті бояться, що легковажність людей спричинить повторну хвилю спалаху коронавірусу. Мер Мілана Джузеппе Сала заявив, що розмовляв із колегами з інших італійських міст і всі спантеличені. Тож,
доведеться йому найближчим часом зустрітися з префектами і спробувати знайти конструктивне рішення. Каже, поліція не в змозі забезпечити необхідної дистанції між людьми, тож спробує достукатися до здорового глузду італійців. Прем'єр-міністр Італії Джузеппе Конте також нажаханий тим, що мешканці країни повернулися до звичного нічного життя і нехтують посткарантинові рекомендації. А в Міністерстві з питань регіональних справ заявили, якщо люди й надалі масово гулятимуть вулицями, уряд не стане знімати обмежень на пересування між регіонами. В Австралії на людях почали випробовувати вакцину проти коронавірусу. Тести проводить американська біотехнологічна компанія Novavax. Про це розповідає Forbes. В першій фазі досліджень бере участь 131 особа. Всі вони – добровольці з Мельбурна та Брисбена. Нині вчені хочуть знати, наскільки вакцина безпечна, а потім з'ясують ефективність такого щеплення на ранніх стадіях. В липні сподіваються оголосити перші підсумки експерименту. До цього компанія вже випробовувала свою вакцину на тваринах – і впевнилась в тім, що в невеликих дозах препарат ефективний від коронавірусу. Якщо ж усі експерименти будуть успішні, цьогоріч фірма зможе виготовити не менш як 100 мільйонів доз. А наступного року – 1,5 мільярда. Рай на землі можливий. Він існував на південному узбережжі Африки за 400 кілометрів від Кейптауна. Про образ парадизу знайшли американські дослідники із Колорадського університету в Денвері. Про це пише видання Science Alert. Вони дослідили приховану екосистему затопленої Палоагульської рівнини і після побаченого порівняли це місце з Едемським садом. Настільки ідеальні там були умови для життя первісних людей і тварин, пише видання. 170 тисяч років тому під час заледеніння саме тут у ціліла єдина популяція Homo sapiens раннього кам'яного віку. А тварини та перелітні птахи не залишали території тисячі років. Землі тут були багаті, тож їжі вистачало всім. Венеційський кінофестиваль відбудеться за планом від 2 до 12 вересня. Це пообіцяв губернатор регіону Венето Лука Зая, розповідає видання Variety. Але під час фесту буде менше показів, аніж зазвичай. Очолить журі цьогорічного венеційського кіновидовища акторка Кейт Бланшет, відома за фільмами «Жасмин», «Лизавета» та «Авіатор». Нагадаю, що на відміну від венеційського брата, Каннський кінофестиваль спершу перенесли на червень, а потім і взагалі вирішили скасувати. І все через коронавірус. Як правильно їсти морозиво, щоб дістати максимальну насолоду, розповіли вчені. Як пише Daily Star, таємницю правильного смакування продуктом відкрив британський бренд морозива разом із докторкою Сарою Кемп. Остання навіть подала формулу поїдання холодних ласощів. Отже, послідовність дій має бути така. Спершу треба дістати ваш наїдок із морозильні і потримати його 15 хвилин, допоки трохи підтане. Набрати пів чайної ложки смаколика, покласти на кінчик язика, щоб відчути перші нотки смаку, а коли хочете осягнути текстуру продукту, ложку треба покрутити. Потім вдихнути ротом, аби долучити всі рецептори. І перед тим, як з'їсти, потримати в роті 12 секунд. І тільки так, кажуть науковці, можна вдосталь насолодитися, як той казав, льодами. Легендарний американський джазмен та актор Френк Сінатра виконав гіта Брітні Спірс «Токсік». Об'єднав в одній композиції популярного в 40-х-60-х роках співака та поп-діву нульових штучний інтелект. Нейромережу, яка генерує голос, створили в компанії OpenAI. Розробники штучного інтелекту CJ Carr та Зак Зуковський відзначили, їхня програма дає змогу записати будь-який трек у стилі будь-яких музик і може створювати співи в стилі понад 9 000 виконавців та гуртів. Як італійський хлопчик зміг уникнути зустрічі із диким ведмедем, розповідає видання The Telegraph. Інцидент стався в італійській комуні Спорміноре. Клишоногий з'явився на схилі гори, де спокійно прогулювалася родина. Батькові вдалося зафільмувати, як якоїсь миті за спиною 12-річного Алесандра з кущів вистрибнув великий бурий ведмідь. Тато сказав синові, щоб той мав спокій і без різких рухів спускався крутосхилом. Дитина кілька разів поверталася, аби глянути, що ж там робить тварина. Але не зупинялася. Малий навіть примудрився заспокоювати маму, яка почала панікувати. Кілька хвилин ведмідь переслідував Олександра, але зрештою втратив до нього інтерес. І пішов собі геть. Це було круто, резюмував свою зустріч із клишоногим хлопець. І це все на сьогодні, а про найцікавіші події у світі і що про них пишуть наші закордонні колеги, я розповім уже завтра. Живий етер на четвертому тим часом триває і далі час новин, тож не перемикайте.
Thank you.